Власниця цього гостьового будинку у Кирилівці Катерина Нестеренко розповіла, разом із відпочивальниками її гостьового будинку була без води 5 днів, а 10 її постачали з перебоями. Станом на 12 годину 22 липня води не було. Ну, води ні. Уже даже не дує. То хоч дуло. Я каждый час, у меня есть запись на камере на телефоне, я каждый час контролирую воду, нету ее. Ну нет. З'явилася вода в крані близько 14-ї години з великим напором, що, за словами Катерини Нестеренко, в Кирилівці рідкість. Жінка вважає, що водопостачання відновили через збори жителів Кирилівки та відпочивальників біля будівлі селищної ради 21 липня. Тоді до них вийшов заступник селищного голови Ігор Коробко. Воды нету, вода грязная. Вы местных жителей не хотите слушать? Так может хоть послушайте отдыхающих, слушай, которые к вам ездят? Мы вас слушаем. Так я вы не слушаете, да, вы на ушах все пропускаете. Слава Богу, оценку нашим действиям дает местное население, которое... Оценка на сегодняшний день, оценка администрации минус 2. Наступного дня, 22 липня, місцеві жителі та власники гостьових будинків ініціювали зустріч із селищним головою Кирилівської громади Іваном Малеєвим у сесійній залі селищної ради. Був сход, да, в кавичках називемо бунт. Були збори, в лапках назвемо бунт, перед селищною радою. Я був відсутній, але з поважної причини. Дійсно, не міг вчора бути присутнім. Хоча мені ніхто не повідомив і ніхто не запрошував. Ще раз повторю для всіх. Водогін, який подає на Кирилівку воду, наступного року йому буде 50 років. Щоб ви розуміли, до 2013 року в нього ніхто не вкладав ані копійки. Ми з 13-го року взяли його в комунальне підприємство, зробили. І сьогодні водогін працює з перевантаженням. Він подає 50 тисяч кубів води щодоби. Це максимум, який він може пропустити. У мене ні один чоловік без води не знаходиться вдома. У мене жодний із відпочивальників без води не знаходиться вдома, тому що у мене вода тече за графіком. А сусід до мене приходить і каже: «Світлано, у вас є вода?» Він теж іноді встає рано. Сьогодні проспав і немає в нього води. А у нас є резервуар, навіть два, розумієте? Моїм відпочивальникам добре. І у вас вода є. Якщо б ви зробили правильне врізання труби, не було б проблем. Ми перевіряли це врізання. Вчора працівники приїздили, мене ніхто не викликав. Вони постояли, згорнулися і поїхали. Нехай приїдуть сьогодні, подивляться. За словами Катерини Нестеренко, двох резервуарів із водою вистачає відпочивальникам максимум на два дні. Тож, коли близько першої години 22 липня в Кирилівці розпочалася злива, вони часу не гаяли. У нас вот такие вот бочки. Нам завозят грузовыми машинами воду. У нас є такі баки. Нам завозять вантажівками воду. Ми платимо і за підвезення води, і власне за воду. Я вам покажу квитанції, скільки це коштує. Ми заповнюємо ці резервуари водою для того, щоб роздавати їх в номери до відпочивальників. Це дає великі незручності і жителям Кирилівки, і відпочивальникам. Розумієте? Значить, 223 гривні – це машина вода. Це вот за один раз, за один привоз. Плюс зараз ще тут вторая платіжка за саму воду. Приїжджаю в Кирилівку, відпочиваю довго. Приїжджаю до Кирилівки і відпочиваю довго – 2-2,5 місяці. І стикатися з такими проблемами мені дивно, коли на дворі 21 століття, а тут немає елементарного – немає води, немає каналізації. Це відштовхує багатьох людей від Кирилівки і відштовхуватиме і надалі. Питну воду ми купуємо і їжу готуємо на купленій воді. Кирилівка, оскільки вона знаходиться за станцією другого підйому, да, вона отримує воду 12 годин, не 24, а 12. В 5 вечора ми перекриваємо Кирилівку, відкриваємо резервуари і набираємо резервуари для транспорту, для машин, які везуть на бази відпочинку. Це транспорт баз відпочинку і частний транспорт теж частних компаній, які розвозять воду по базам. Да, 17.00 і до 5 ранку. 12 часов подаємо на резервуари, з 5 ранку до 5 вечора ми подаємо водичку на поселок. За підрахунками Івана Малеєва, щорічно до Кирилівки приїздить на відпочинок понад мільйон людей. Нагадаємо, розробку комплексного вирішення проблеми водопостачання та водовідведення в Кирилівці анонсував 24 березня генеральний директор комунального підприємства «Облводоканал» Сергій Басанський. Він тоді повідомив, що Міністерство регіонального розвитку України розробило шаблон, згідно з яким буде обиратися проєктне рішення. Крім того, на той час, за словами Сергія Басанського,
відбулись попередні перемовини з послом Королівства Данії, аби отримати фінансування проєкту реконструкції водогону в Кирилівці за умови співфінансування обласної ради та Кирилівської селищної громади. Селищний голова Іван Малєєв сьогодні повідомив журналістам Суспільного, що йому невідомо, на якій стадії цей проєкт. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.